Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Масштабна пожежа на підприємстві Синельниківського району. Згоріло 15 гектарів пшениці та пошкоджена сонячна електростанція на Криворіжжі. 134-та доба вторгнення РФ в Україну для Дніпропетровщини зі значними наслідками. Щонайменше 5 разів ворог обстріляв Криворізький район, а ввечері поцілив по Покровській громаді. Більше про ситуацію в області – далі в сюжеті. Вчора щонайменше 5 разів окупанти обстріляли Криворізький район. Під удар потрапили 4 громади. Найбільше дісталося Широківській. Пошкоджено 2 будинки та господарча споруда. Була перебита лінія електропередач. Також розбито 12 сонячних панелей. Поряд рятувальники знайшли воронку діаметром 4 метри та глибиною 2 метри. Через обстріли на околицях Невотрудівської громади сталася пожежа на полі. Вогонь знищив близько 15 гектарів врожаю пшениці. Надзвичайники не одразу змогли загасити вогонь через ймовірність повторних ударів. Також під обстріл потрапив Зеленодольськ. Там загорілася лісосмуга, але вогонь вже загасили. В усіх випадках, на щастя, люди всі цілі, ніхто не постраждав. А пізно ввечері ворог поцілив по прикордонній території Зеленодольська, Великої Костромки та по селу Мар'їнське. На щастя, руйнувань і постраждалих немає. Окупанти обстріляли і цивільний об'єкт в Покровській громаді Синельниківського району. Постраждало 3 людей. 2 з них – велосипедисти, що в той момент проїжджали повз об'єкт. Ще один чоловік – працівник підприємства. Зараз він у край важкому стані в лікарні. Масштабну пожежу вдалося загасити. Поліна Паламарчук, Дмитро В'єтров, новини 11-го каналу. Слов'янський, Краматорськ знову під обстрілами росіян. Ситуація на Донеччині залишається складною. Луганська область тримається на 100%, вона не окупована. На Харківщині на лінії зіткнення тривають активні бойові дії. ЗСУ дають відсіч ворогу. Більше подробиць далі. Вночі одразу 2 ракетні удари нанесли окупанти поруч зі школою-інтернатом для дітей з вадами зору в Харкові. А на Одещині ворог на світанку так само атакував один з районів області. Вражено 2 сільгоспангари, знищено 35 тонн зерна. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Також вогневою атакою ракет суттєво пошкоджено причал острова Зміїний. Наразі в північно-західній частині Чорного моря фіксується угруповання ворожих кораблів, що несуть на борту крилаті ракети морського базування типу «Калібр». За даними Генерального штабу, наразі це 4 кораблі-носії ракет. Всі вони загрожують Одесі та області, а також іншим регіонам нашої держави. Російські окупанти й далі намагаються наступати на Донеччині. Зараз їхня головна ціль – Слов'янськ. Сьогодні місто знов потрапило під ворожий обстріл. Знову обстріл Слов'янська, знову РСЗО, Слов'янський курорт, мікрорайон Лісний, Артема. Є поранені. Армія Російської Федерації вдарила ракетами і по центру Краматорська. Є жертви. Сусід мій перший раз. Він на вулиці, мабуть, був, да? Так, сидів на вулиці. Тим часом противник намагається подолати спротив наших військ та встановити повний контроль над Луганщиною. Успіху немає. Основною точкою залишається Білогорівка. В її напрямку цілодобово тривають бої. Мова йде про територію у декілька десятків кілометрів. Дуже часто міняється ситуація. За день може 2-3 рази Білогорівка перейти під контроль або інших, то або одних. Наші хлопці, основне в них завдання не дати ворогу закріпитись і покращити своє становище щодо подальшої агресії на Сіверський, на Бахмут. А у Запорізькій та Херсонській областях ворог намагається втримати окуповані рубежі. Ракетно-артилерійськими та авіаційними ударами наші війська знищили 3 склади з боєприпасами на окупованій території Миколаївської області та один із паливно-мастильними матеріалами під Херсоном. Крім того, в районі селища Добрянка на Херсонщині збройні сили майже повністю ліквідували диверсійну групу окупантів та успішно відбили штурм. А це відеофакт однієї з перемог української армії. Синьо-жовтий стяг над островом Зміїний. Його встановили наші спецпризначенці. А в Америці тим часом випустили 100-доларову монету. З однієї сторони – російський флагман «Москва», що тоне. З іншої – наш знаменитий острів Зміїний. Юля Кочет, Геннадій В'єтров. Новини 11-го каналу.
під обстрілами, оминаючи вирви та під завивання сирен тривоги. Аграрії Дніпропетровщини розпочали жнива. Збирають врожай у всіх 7 районах області. Найскладніше у Криворізькому та Синельниківському. Там не припиняються ворожі прильоти, адже окупанти навмисно ціляться по полях. Про жнива у воєнний час та якого врожаю чекати від зернових цьогоріч – наш спеціальний репортаж. Гречаноподіївська громада Криворізького району. 2 тижні тому окупанти поцілили у прикордонні території громади. Це поле вціліло. Але через ворожі прильоти у районі вже втратили врожай на майже 400 гектарах зернових. Біля населеного пункту Мар'їнська згоріло поле розмір 110 гектар. 30 гектар тільки спасли цього поля. Позавчора населений пункт Ганівка Широківської громади, там 86 гектарів згоріло ячменю. Вони стріляють на 3 різних точки, щоб воно з різних боків, щоб його неможливо було потушити. Тобто вони навмисно це роблять. І ще там поле згоріло теж майже 100 гектарів землі. А це Синельниківський район. 10 кілометрів до лінії фронту, де йдуть бої. Тут зерно збирають, намагаючись об'їхати вирви від ворожих снарядів. В Інституті зернових культур кажуть, важко навіть підібрати слова про ціну цьогорічного врожаю. І не втомлюються дякувати військовим. Ось вона наша перемога. І це пшениця Донецької досідної станції. Донецька перемога на дніпровських полях. Дніпропетровщина дбає не лише про хліб цього року, а й про те, щоб було що сіяти і збирати наступного після нашої перемоги. Будь-який товаровиробник, який хоче придбати насінневий матеріал, у нас може купувати. На цих полях понад 80 сортів пшениці, більша частина з яких наші, українські. Цей сорт – перемога Донецької дослідної станції. Одна з найкращих за продуктивністю. Вона пристосована до екстремальних умов степу, має високу зимостійкість. Я думаю, що на цьому тижні і розпочнемо збирати і озиму пшеницю. Вона вже доходить. А на цьому полі уже жнивують наповну. Цьогоріч під зернової та інші культури на Дніпропетровщині відвели близько 2 мільйонів гектарів полів. Ячмінь озимий 9-й вал. На цьому полі знаходиться перша генерація. Є у нас вже зібрали посів еліти. Ячмінь низький за зростом, кажуть, це добре. Менше соломи, більше зерна, а ще менше втрат. Воно все йде в комбайн, а не осипається, не залишається в полі. Менше втрати насіння. Такі зернові і комбайнерові легше збирати. Євген жнивує 4-й рік, каже, і збіжжя тішить, і техніка. Плюс 45 на сонці. У кабіні з кондиціонером не відчуває. Услов'я комфортніші, швидше все збирається, качественніше. Якістю самого зерна тішиться і агроном. Він жнивує уже 14-й рік. Маса тисячі зерен краща, ніж минулих років, більш виповніша, і буде краще насіння, ніж минулих років. Зерна якісніші, ніж торік, але прогнозувати новий рекорд врожайності зернових не беруться. В цілому ми очікуємо десь приблизно на середній урожай. Я думаю, що 1,5–2 мільйона можна очікувати, що ми зберемо саме пшениці. Цього вдосталь, щоб забезпечити хлібом та насінням нашу і сусідні області. Залишиться і на продаж, щоб підтримати економіку країни. Після ячменю, пшениці, ріпака і гороху візьмуться за жито, овес, гречку, соняшник та кукурудзу. Головне, щоб ворог не допомагав. Бо навіть лелека на щойно скошеному полі ячменю насторожений. Живий символ України, як його називають, замурзаний та зморений, але, як і ми, нескорений. Він на полях Дніпропетровщини, і то гарна прикмета. Фаїна Мендалюк, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу. Про жнива у воєнний час говоримо з директором Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України Владислав Черчіль у нашій студії. Раді вас вітати. Доброго дня, добродії. У всіх громадах жнива розпочалась між сигналами тривоги, аграрії збирають врожай. Скільки часу взагалі потрібно, щоб зібрати пшеницю і ячмінь? Ну, зазвичай на ранні ярі культури і озимі уходить десь близько місяця. А потім невеличкою такою перервою ми розпочинаємо збирання соняшнику і кукурудзи. Торік Україна і наша область зібрала рекордну кількість врожаю, правильно? Да, торік ми зібрали практично 86 мільйонів тонн, це торкається саме зерна.
ніколи стільки Україна не збирала. Хоча останні 10 років ми не знижуємо валові збори менше як 60 мільйонів тонн. Тобто ми нарощуємо збирання зерна. Чи вдалося аграріям реалізувати ось те, що... Ну, дуже багато реалізовано. Навіть я хочу більше сказати, що ми реалізували за маркетинговий рік більше, ніж зазвичай, в порівнянні з 2021 роком. Але 2020-2021 роком. Але хотілося б більше реалізувати, бо ще в коморі залишилось зерно, яке не реалізоване нашими аграріями. А чи є зараз де зберігати ось? Ну, я думаю, що потужності для зберігання достатньо у нас в Україні, не вважаючи на те, що частина зерна вона ще залишається нереалізована. Десь я вважаю, що близько 20-25 мільйонів ще можна було би вивезти. Але достатньо тих потужностей на зберігання на сьогоднішній день, які є. І я не бачу такої проблеми значною. Проблема в тому, скільки протримається оця неринкова ціна на зерно. Як зараз реалізовувати ось цю продукцію, зважаючи на те, що закриті порти і взагалі з логістикою колосальні проблеми? Ну, в принципі, це дуже важко сказати. Ми нарощуємо експорт, незважаючи на те, що у нас, в принципі, порти закриті. Дуже багато вивозиться залізничею, також автотранспортом вивозиться зерно з України. І вже практично ми довели експорт до 2 мільйонів, хоча в звичайні роки ми вивозили 5-6 мільйонів за місяць. Тобто недостатня кількість зараз вивозиться, але необхідно диверсифікувати використання цього зерна і більше звернути увагу на переробку. І саме Міністерство аграрної політики дуже багато уваги приділяє саме от переробної галузі, і вона може нам допомогти в такі скрутні чи важкі часи, і ми будемо отримувати додаткову вартість з тої сировини, яку ми отримуємо. А на що саме слід звернути увагу у цій переробній? Ну, першу, можна така неглибока переробка, наприклад, це виробництво муки, хліба, кондитерських виробів різних, ну, також і тваринництво. От я вважаю, що от на сьогоднішній день треба звернути увагу саме на тваринництво і через тваринництво пропускати зерно. Чули, що подекуди зерно віддають взагалі за безцінь. Як взагалі з рентабельністю, як наступного року засіювати поля? Дуже важке питання. Я вважаю, що на сьогоднішній день, якби умови не склались, але аграрії, вони працюють в убиток. Отак от, так складається. Тому і саме аграрії повинні вирішити, що робити з цим зерном. Чи правда, що українці почали у 3 рази менше споживати хліба? Ну, я вам скажу, що в 91-му року у нас на душу населення споживалось десь приблизно на рік 129 кілограмів хліба. Але вже в 2000-му ми споживали 50, а у 16-му 26. І взагалі зараз коливається споживання щорічно від 20 до 30 кілограмів на рік. Тобто ми дуже мало стали споживати хліба. Можливо, що ми споживаємо хліб в яких інших виробах. Ну, тим не менше, я вважаю, що це пов'язано в першу чергу, що стіл наш став більш різноманітний. І тому деякі продукти, вони, ну, замінили хліб, скажімо так. Чи варто очікувати зменшення вартості на хліб? Ну, останнім часом вона тільки здорожчає. У нас булка хліба, десь приблизно середня вага її 650 грамів. І от тільки за останній місяць, тобто з травня по червень, понад на 2 гривні зросла ціна на хліб. Тобто якщо вона була десь 25,5, а зараз стала 27,9. Тобто ціна росте і буде рости. Дякую вам, що сьогодні з нами поспілкувались. Про жнива воєнний час говорили з директором Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України. Владислав Черчилль був у нашій студії. І повне інтерв'ю ви можете подивитись одразу після випуску новин.
продавав продукти, призначені для військових. У Дніпрі судитимуть начальника складу, який викрав харчі із військової частини на понад мільйон гривень. Він вже встиг отримати аванс у сумі більше $2000 від місцевого бізнесмена. Однак саме в цей момент чоловіка затримали правоохоронці. Йому загрожує до 8 років за ґратами. Усю партію викраденого вже повернули ЗСУ. З перших днів війни фонди Віктора та Олени Пінчуків підтримують медичний фронт. Зокрема, було придбано 10 сучасних броньованих швидких, понад 50 тисяч тактичних аптечок та близько сотні тисяч турнікетів. Сучасне обладнання отримали лікарні у Дніпрі та інших містах. Під медичним патронатом також і окремі військові частини, які дислокуються в нашому регіоні. Днями вони отримали чергову партію медобладнання на 250 тисяч гривень. Портативний кисневий концентратор та електрокардіограф отримала одна з військових санітарних частин Збройних сил України, що здійснює перевезення поранених і хворих та надає їм медичну допомогу. Коли насичення крові киснем знижується з якихось певних причин, а електрокардіограф, якщо йдуть зміни в стані пацієнта, скарги, пацієнти у нас бувають різні, в тому числі і вікові, їм необхідно верифікувати причину там зміни ритму серця. На сьогоднішній день є велика необхідність в обладнанні, яке дає нам можливість довести наших захисників з пункту А в пункт Б. Тому ми справді потребуємо обладнання, яке нам дасть можливість це зробити. А для однієї з бойових бригад придбали коагулятор. Це спеціальний прилад для розтину та видалення тканин та зупинки кровотечі. Апарат дозволить покращити якість першої допомоги пораненим. Патон – один з лучших апаратів, який производиться на сьогоднішній момент в світі. У них багато інноваційних розробок, яких немає навіть у заграничних аналогах. Він дозволяє що розрізати ткань, що сварити ткань і відновити їх цілісність. Також військові отримали спеціальну медичну шафу для зберігання медичних інструментів в стерильному стані тривалий час та медичні ноші, інфузійні внутрішньовенні системи, багаторозхідного матеріалу і головне – сухожарову шафу великого об'єму. Це шафа предназначена для стерилізації медичного інструментарію та сушки скляного лабораторного посуду. Це дуже важливо для надання медичної допомоги, тим паче, що об'єм медичної допомоги, ми розуміємо, великий. Фонди Віктора та Олени Пінчуків надають військовим ліки та медобладнання згідно з їхніми запитами. В перші тижні війни оперативно закривали поточні потреби військових частин у найнеобхідніших витратниках. Але тепер, коли ситуація із цим покращилась, зусилля зосередили на придбанні портативного обладнання. К сожалению, бывают случаи, когда и медицинские роты, и военные госпитали подвергаются обстрелам. И, конечно же, надо постоянно держать связь с военными медиками и помогать им в обеспечении. Окрім того, за запитом військових забезпечили польовий госпіталь стоматологічним обладнанням. Усього від початку війни фонди Віктора та Олени Пінчуків разом з Інтерпайп спрямували понад $35 мільйонів на допомогу армії та цивільному населенню. Робота задля перемоги України триває. Олена Петроченкова, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Зупиняли ворожі бронемашини та спалювали опудало Путіна. На власні очі бачили, як викрадають людей та мародерять по людських оселях. Наша наступна історія про відважну студентку з Мелітополя. 2 місяці вона жила серед окупантів, утім виходила на мітинги, аби показати ворогу, що українці так просто не здаються. Поліна Паломарчук далі. Перше березня. Жителі Мелітополя голіруч намагаються зупинити російські бронемашини. На черговому мітингу доводять – Мелітополь – це Україна. І рідне місто так просто не віддадуть. Разом з сотнями людей там була і влада. Для мене це настільки було серйозним чим-то. Дівчина-студентка. Навчається в одному з дніпровських вишів. За кілька днів до повномасштабного вторгнення вона поїхала додому у рідний Мелітополь. Там і пережила справжній шок. Прямо під її вікнами їхали колони російських танків. І це от був, мабуть, такий прям переломний для мене момент. Стоїш ти, і от буквально на небольшому розстоянні від тебе проїжджають танки. У мене почалась, ну, скоріше всього, я вже так думаю, що це була панічна атака, тому що я упала на пол, у мене
схватили легкие, не могла дышать. Такое странное ощущение, когда ты сидишь, смотришь и ждешь, что будет, и у тебя просто кровь стынет от этого. Ворожа армія ходила містом і лякала людей. Та попри це, разом з активістами влада вирішила організувати мітинг. Спочатку нечисленний, мелітопольці боялися, бо російські окупанти викрадали активістів прямо під час зібрань, а також відбирали телефони. Я уперто шла на площадь, они стояли вот так вот стеной, я прохожу, они меня хватают за плечо и говорят, ты никуда не пойдешь. Подбегает другой солдат, начинает хватать меня за руку и говорит, если ты туда пойдешь, то мы тебя увезем, и тебе не понравится то, где ты будешь. Тогда стало страшно, но тем не менее хотелось продолжать показывать свою позицию. А ось що відповідали російські солдати на просте запитання. Що ви тут здесь делаете? На що був такий дуже цікавий відповідь? Ми заробляємо гроші. Але навіть це не зупиняло мелітопольців. Ось прямо посеред площі підпалюють опудало Путіна. Україну храни. З українськими прапорами люди виходили на вулицю та гучно співали гімн. І браття у зорі сторони. З кожним днем жити в окупованому місті ставало все нестерпніше. Роботи та їжі не було, зв'язок глушили. Тому влада вирішила повертатися до Дніпра. Але й дорога була під прицілом ворога. На одному з блокпостів ко мені підійшов російський солдат. Начал говорить, давай выходи за меня замуж, я такой классный, я такой красивый. И ты сидишь, и ты не можешь ничего сказать, потому что с тобой в машине еще люди, дети, которые из-за тебя могут не проехать. И тебе приходится просто молчать, терпеть это. За 200 кілометрів від рідного міста дівчина продовжила допомагати мелітопольцям. Найбільша потреба була в ліках. Тож влада у соціальних мережах організувала збір коштів на медикаменти. Хочу поделиться одной радостной новостью. В наш с вами банке мы собрали уже почти 15 тысяч. Ось таку величезну коробку ліків вдалося придбати на зібрані кошти. І дуже скоро це все уїжджає на Мелітополь. Але частину гуманітарки росіяни забирали на блокпостах. Щоправда, вибір окупантів був аж надто дивним. У меня из посылки забирали детские свечи. Я не знаю, зачем они им. Я передавала корм для животного, для кота своего. У меня забрали даже корм. Когда жители действительно нуждаются в этом, они нагло берут и забирают их. Тільки зараз, після майже 2 місяців, влада почала усвідомлювати, що пережила. Через сильний стрес у дівчини емоційне виснаження. Каже, жахи, які відбуваються в окупації, важко передати словами. Тому щосили вірить у ЗСУ та нашу перемогу. Я думаю, что я просто очень хочу вернуться домой, в свой город, под украинским флагом. Я хочу видеть свою семью, нетронутую, счастливую, и просто спокойно жить. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини 11 каналу. У Дніпрі ветеринари зооконтролю намагаються врятувати собаку та 2 цуценят, які постраждали внаслідок ракетного удару. Тварини отримали травми і контузії під час вибуху в АТП 28 червня. Їх вже кілька разів прооперували, почуваються вони добре. Подробиці у наступному матеріалі. З контузією та переламами кісток цю собаку на ім'я Глаша привезли співробітники підприємства, де відбувся вибух. Допомогу надали і зараз лікують тваринку від запалення. Хвостата і досі переживає стрес і почувається спокійно лише поряд з цим ветеринаром, наче розуміє, саме він її врятував. Глаша пройшла обслідування, всі органи у нас цілі, повністю функціонально зберігена. Найбільша проблема зараз – це у нас кості зап'ястя. Треба нам дождатися, поки косточки нормально схватяться, зростуться. Тому собаці не можна поки що активно рухатися. Через день після того, як Глаша потрапила до клініки зооконтролю, під завалами зруйнованої будівлі знайшли 2 її цуценят. Один майже не постраждав, його вже забрали нові господарі. А от другому довелося перенести складну операцію. По поводу операції була зібрана кость в місті, були поставлені спіці на кості, для того, щоб зафіксувати кость в определене положення для скорішого зрощення. Песик також, як його мати, проходить курс антибіотиків та протизапальних препаратів. Вже показує характер, тож ветеринари вмовляють його прийняти ліки.
Как и обычный ребенок. Надо уговаривать, надо давать вкусняшки. Щенок уже отошел от операции, бодр, весел. Теперь осталось поставить его на лапы. По поводу Глаши, мы сейчас ведем переговоры с опекунами. Возможно, и Глаша тоже будет искать семью. Пошук сімей для хвостатих притулку «Зооконтроль» триває цілодобово. Тварин передають в надійні руки лише коли їх вилікують, позбавлять від виснаження і стресу. Зараз «Зооконтроль» має потребу в кормі, медикаментах, витратних матеріалах. Адже тварини також потерпають від війни. У нас на передержке много, больше 300 животных, которые привезены из зоны боевых действий. Да, не были готовы, но мы, кто как не мы, мы должны это все сделать, мы должны все вместе победить. Всього у притулку «Зооконтроль» знаходяться 350 собак та 60 котів. Третина з них проходить вартісне лікування. Ірина Каблоцька, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. 4 місяці роботи добровольчого формування «Варта Дніпра». Офіційна дата створення – 7 березня цього року. На сьогодні це понад 2,5 тисячі добровольців. Серед них 215 жінок та іноземні громадяни. Загалом за цей час на оборону нашого міста стало 5 тисяч людей. З них половина вже в лавах ЗСУ. Перед тим, як вийти на службу, добровольці проходять курси у професійних військових. Їх вчать, як поводитися зі зброєю, тактичної медицини, до іншого – щоденні заняття з фізичної підготовки. Основні напрямки – це і забезпечення громадського порядку, тобто це патрулювання наших вулиць, це охорона об'єктів важливих для міста, це і евакуація людей з гарячих точок, це і надання гуманітарної допомоги, супроводження гуманітарних грузів, це і евакуація певних підприємств і організацій. Відомий бельгійський художник сучасного мистецтва Бен Слетсен створив роботу «Соняшник листя у формі серця». Це одна з картин арт-проєкту «Art on the Battlefront» за участю 12 світових художників. Проєкт має на меті підтримку українців під час війни та інформування глобальної спільноти про російське вторгнення в Україну. І наостанок про погоду. У п'ятницю в день температурний стовпчик підніметься до 34 градусів вище нуля. Вночі знизиться до плюс 22. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Якщо у вас є цікава або ж резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе!